4 липня своє професійне свято відзначають судові експерти. І, власне, предмет нашої сьогоднішньої зустрічі, розмови, витікає з наступного. Саме про те, що часто ми помилково вважаємо, що інформація з тої чи іншої області життя, яка особисто для нас є далекою, умовно висловлюючись, є непотрібною, мовляв, для чого мені це знати. Проте реалії говорять про інше, тим паче зараз, в час бурхливих подій в країні. І це ще раз доводить, що інформація не буває ніколи зайвою. Тож сьогодні маємо можливість трішечки краще зорієнтуватися в сфері судової експертизи та розширити свою загальну обізнаність. Сьогодні спілкуємося із головою апеляційного суду Івано-Франківської області Богданом Гриновецьким. Доброго дня, пане Богдане. Поздравляю. Ну і почнемо із найбільш цікавлячого. Що собою являє сфера, от судова експертиза, як це відбувається, про сам процес, так, в загальних рисах? З перших слів я хотів би привітати наших колег по цеху правосуддя, оскільки вважаю їхню роботу, їхню професію невід'ємною від винесення судами справедливих, обґрунтованих законних рішень. А якщо відзначити їх роль у відправленні правосуддя, то тяжко переоцінити їхню роль, тому що які би грамотні, які би не були досвідчені судді, прокурори, адвокати, вони ніколи не зможуть прийняти законне і обґрунтоване рішення, і саме головне – справедливе, якщо вони не будуть підкріплені думкою, висновком спеціаліста у певній галузі. Якраз цими спеціалістами і є судові експерти. Тому майже в більшості судових справ суди практикують призначення судових експертиз в тій чи іншій галузі для того, щоб підкріпити свою думку суддів ще й і належно обґрунтованими, а інколи і науково обґрунтованими висновками судових експертів. Ну, взагалі, сфера судової експертизи, наскільки доцільно, потрібно орієнтуватися от середньостатистичному громадянину, от глядачам, які сьогодні дивляться нашу програму, у сфері судової експертизи, і чи це потрібно взагалі, на вашу думку? Ну, я переконаний в тому, що кожен наш мешканець нашої області, ну, не тільки області, він повинен бути переконаний в тому, що важливість висновків судових експертів є безспірна. Навіть може і не підозрювати певна особа, яка не обізнана з відповідними нормами законів, з процедурними, з процесуальними вирішеннями судових справ. Повинні всі знати, що роль судового експерта є дуже важлива. Навіть наші громадяни можуть і не підозрювати в тому, як інколи важливо знати, що певний спір може вирішитись за допомогою висновка певного спеціаліста в певній галузі, мається на увазі судового експерта. Ну, яким таким необхідним багажем знань і орієнтації потрібно володіти, і де їх можна, як їх можна отримати? Маєте на увазі з громадянам? Так, громадян. Ну, ці знання… Ну, власне, йдеться про ті знання, які можуть стати основоположними, вирішальними, зіграти вирішальну роль в тій чи іншій справі. Ну, зараз рівень нашого населення, особливо молоді, дуже, я вважаю,
є високим, оскільки засоби масової інформації і комп'ютерні системи, інтернет-мережа дає великі підґрунтя для того, щоб наші громадяни були хоча б в невеликих можливостях, але обізнані в тому, що для того, щоб вирішувати певний якийсь спір, зокрема у судах, треба знати і розуміти, що для цього є у суддів, ну так формально я скажу, спеціалісти, які допоможуть прийняти однозначно справедливе рішення, а не то, що там собі, як собі думає прокурор, чи як собі вважає суддя, бо ні прокурор, ні суддя, вони не можуть бути спеціалістами у всіх галузях. Якраз для цього повинні вся наша громадськість повинна знати і розуміти, що для цього в нас є надійні помічники, судові експерти, які завжди нам допомагають приймати правильні, ґрунтовані рішення по певних галузях. Ну, як би там не було, і як би ми не спиралися на конкретні конструктивні дані, все одно має бути присутній елемент довіри. От наскільки користується громадян довірою от той чи інший висновок, і як це визначається? Як це можна перевірити, скажімо так? Ну, звичайно, що кожен спір, який доходить вже до судового розгляду, він завжди містить такі дві сторони медалі, що кожен громадянин попередньо він переконаний у своїй правоті. Так, власне, ось. От про це і йдеться. Так. Як це вдається врегульовувати успішно? А коли справа вже доходить до вирішення справи в суді, і для того, щоб правильно прийняти справедливе рішення, суд обов'язково використовує такий засіб, як призначення і проведення судових експертиз, яка хоча і не є самим основним доказом, не є у всіх наших процесуальних і цивільних, і кримінально-процесуальних законах вказано, що експертиза не є єдиним і однозначним, і переважним над іншими доказами джерелом. Тому що всі докази, в тому числі висновок експерта, повинні оцінюватися в сукупності з іншими доказами. Ну, звичайно, що судді прислухаються і абсолютно більшості визнають думку спеціалістів, яка допомагає приймати правильні рішення. Ну, а окрім судових експертів, ще має хтось право на здійснення такої експертизи, скажімо, незалежної? І наскільки це в нашій державі Передбачено чинним законодавством, що основну масу судових експертиз проводять експерти державних установ, спеціально створених, над якими здійснюють кураторство там Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ. Але закон і дозволяє, що не завжди держава може охоплювати всі галузі спеціальних знань для проведення таких судових експертиз, то практикується і досить широко залучення спеціалістів, які не є державними судовими експертами, а займаються цією діяльністю на рівні підприємницької діяльності. Ну, звичайно, все це врегульовано, для цього потрібно мати спеціальну ліцензію, дозвіл. Звичайно, що і спеціалісти повинні бути висококваліфіковані для того,
щоб допомагати судам приймати правильні рішення. Якщо трішечки отак от зосередитися на тому, на які напрямки поділяється судова експертиза, от які є категорії, у яких сферах, ось про це трішечки більш детальніше. Ну, якщо розділити на категорії, то найбільша така розподіл цих судових експертиз є дві категорії. Це є категорії з кримінальних справ, категорії судових експертиз кримінальних справ. Ну і, звичайно, друга галузь судових експертиз з цивільних справ. Ну, більшість наших громадян орієнтуються вже приблизно, що означають судові експертизи з кримінальних, а що експертизи із цивільних справ. З кримінальних справ це найбільш поширені експертизи. Це про встановлення тяжкості тілесних ушкоджень, про встановлення стану осудності особи, чи можна особу засуджувати, чи не можна. Ось. З найбільш поширених також є по кримінальних справах автотехнічні експертизи. На жаль, у нас дуже часто бувають дорожньо-транспортні пригоди, і по кожній такій справі проводяться судові експертизи, так звані автотехнічні експертизи. Інша вся галузь – це вона стосується цивільних справ. Також дуже розгалужена ця система судових експертиз. До найбільш поширених можна віднести експертизи, коли суд розділює, наприклад, майно подружжя. Завжди призначаються судово-товарознавчі, архітектурні, земельні експертизи, де залучаються спеціалісти, які допомагають суду приймати обґрунтовані рішення в певній галузі цивільних правовідносин. Ось. Отакі найбільші дві галузі. Я, наскільки я знаю, також дуже молода, але все ж таки є вже зараз затребуваною галузь інтелектуальної власності, саме експертиза у сфері інтелектуальної власності. Наскільки зараз уже є якісь от традиції, модель, методики, наскільки воно працює? Ну, я вам скажу, що зі своєї практики хочу сказати, що в нас в області ми, як суд загальної юрисдикції, бо крім нашої загальної юрисдикції, є ще суди адміністративної і господарської юрисдикції. В них більше, частіше зустрічаються саме ці експертизи, на які ви вказуєте. В нашій практиці є такі, але вони менш поширені. Ось, але... З чим це пов'язано? Тому що насправді багато є прецедентів, де, приміром, доведення і відвоювання авторських прав. Є. Можливо, це, знаєте, воно більш характерно для наших центральних областей, для міста Києва. І для Прикарпаття це не настільки є. Воно не є аж дуже таке актуальне, і воно у нас менше практикується, хоча є такі приклади, коли є певні спори щодо інтелектуальної власності, і звичайно, що судді не є спеціалістами щодо цієї галузі, і вони обов'язково використовують призначення таких експертиз, які сприяють тому, що суддя приймає правильне обґрунтоване рішення у певному спорі. Якщо більш зупинятися на самій особистості судового експерта,
Як можна описати оцей збірний образ спеціаліста і якими дуже необхідними потрібно володіти вміннями, критеріями, аби кваліфіковано здійснювати свої обов'язки? Ну, так, вже із свого значного досвіду судової роботи я би в такий спосіб відповів на це запитання, що в моєму розумінні і так мій аналіз ґрунтується на тому, що це особа, ну, завжди чомусь асоціюється з тим, що ця особа вже є старшого віку, бо для цього потрібен значний вже і життєвий досвід, і практичний досвід. Ну, і якщо що додати ще кілька рис до такого образу цього судового експерта, я на перше місце би поставив не то, що освіченість і досвід великий, а висока відповідальність цієї особи, яка повинна розуміти, що від його думки може бути прийняте судове рішення, яке вирішує долю людини. Можливо, визначальною якістю є от таке загострене відчуття справедливості? Цілком правильно. Ви як журналіст і більше вмієте підібрати правильні епітети і синоніми. Досить удачно ви виразилися. Тобто всі, які десь в собі відкривають такі от якості і обирають, якраз дуже це актуально для абітурієнтів, ту чи іншу спеціальність, можна подумати, власне, про ось цю професію, мабуть. Правильно. Цілком підтримую цю вашу розумну думку. З вашого особистого досвіду, як ви прийшли в цю сферу, яким чином це все відбувалося, чим це супроводжувалося? Більш цікаво про це дізнатися. Mm-hmm. Як сталося так, що ви от вже займаєте дану посаду? Ну, я хочу сказати, що, напевно, я не був би присутній у цій студії, якщо би не були в нашій державі такі революційні зміни, в тому числі і прийняття закону про відновлення довіри до судової влади. І вперше в історії правосуддя Прикарпаття мене було не призначено, як раніше було, що керівника мого рівня завжди призначали із Києва. А це відбулося на зборах колективу суддів апеляційного суду, що ніхто нам вже не вказував, не підказував, якого ви повинні обрати собі керівника. А це сталося шляхом такої спільної думки всіх моїх колег, шляхом таємного голосування. Це досить втішний факт, ну, насправді, досить такий, так. Я кажу, ще раз підкреслюю, що до цього таких випадків у нас ще в історії правосуддя не було. Ось, якщо згадувати особистий мій життєвий шлях як судді, то ще з дитячих років, з художніх книг, з телевізійних передач, я ще десь в класі 7-8 середньої школи вирішив твердо, що буду юристом. І, до речі, більше хотів бути слідчим. Ось. Але так склався життєвий шлях, що після закінчення юридичного факультету Львівського держуніверситету доля життєва так розпорядилася, що став суддею. І вже
вже більше як 27 років, більше як 27 років я на посаді судді. І більше як 20 років у апеляційному, колись він називався обласний, а зараз у апеляційному судді. Ну от діяльність слідчого і судового експерта десь пересікається, чи це абсолютно полярні напрямки? Ні, вони не є. Наскільки взагалі є популярною зараз оця от професія слідчого також? Ну, я вважаю, що рівень цікавості нашої молоді до професій і слідчого, і експерта судового. Ні, безумовно, що до роботи слідчого, звичайно, що вищий інтерес, бо робота слідчого, вона більш цікава, більш жива, своєю, більш приваблива. Так, непізнаністю, бо невідомістю і бажанням це все зробити відомим, пізнаним. Це правильно. Угу. Це так, як у доброго учня, який вміє добре розв'язувати задачки, наприклад, там, з математики, з алгебри. Ось він розв'язує, знаходить, і в кінці він приходить до правильного висновку. Так, і подібна робота слідчого, що шляхом різним слідчих тій він розпутує, доходить, розслідує певну справу, угу, і в кінці кінців приходить до правильного висновку, до встановлення істини у певній справі. Тому я вважаю, що інтерес молоді до цих професій зараз в нас є. Ну, безумовно, що до роботи слідчого вищі. Якщо зараз, власне, говорити про найбільш актуальне, і так сталося, що от ми згадали про революційні події, і відзначення професійного свята судових експертів співпадає з піком всього того, що відбувається в нас в країні. На даний момент, чи можете ви нам от розповісти більше про вже постфактум, про жертви, які були у нас, зокрема, на Прикарпатті, як розслідується все це, і чи є уже дані, про які можна говорити? Ну, я повинен, як кажуть, із своєї професійної точки зору підкреслити, що це більш питання стосується якраз, що ви тільки що попередньо згадували, роботи слідчих, роботи прокуратури, бо до нас судові справи, от, зокрема, кримінальні провадження щодо отак, тих обставин, що ви називаєте, можливих жертв і революційних наших подій, вони доходять до нас не зразу. Це не означає, що на другий день після події справа вже в суді. Процедура не проста, вона виписана у наших процесуальних кодексах, і вона до суду доходить через певний час для того, щоб все правильно розслідувати, для того, щоб якраз актуальна нинішня тема, щоб провести відповідні експертизи для перевірки певних обставин, для підтвердження чи спростування окремих нюансів кожної події, тому воно до суду доходить вже через кілька місяців. Ну, але на даний час уже є певні результативні речі, про які можна говорити? Ще таких цікавих, щоб ще було в процесі. Поки що, так, воно ще в процесі, і таких цікавих прикладів для громадськості поки що у судах немає. Ні. Гаразд. Тоді я б хотіла запропонувати вам, пане Богдане, розповісти нам про найбільш пікантний випадок із власної діяльності, от судового експерта, що вам запам'ятався, з чим він був пов'язаний, чим супроводжувався, що так от яскраво залишив слід у вашій трудовій діяльності і пам'яті. Ну, на жаль, я зараз не можу таки згадати. Так як ви виразилися, якийсь дуже пікантний приклад, я можу обмежитись таким загальним виразом, загальним таким своїм спогадом щодо
щодо роботи судових експертів, це те, що, як правило, до суду справи приходять з певною кваліфікацією, мається на увазі статті Кримінального кодексу, які мають певні частини. Ось. І коли починається судовий розгляд, суд бачить деякі сумніви щодо правильності кваліфікації і по заклопотанням сторін призначає або додаткові, або повторні експертизи. І якраз підкреслюючи роль нинішньої нашої теми і роль судового експерта, дуже багато випадків є, що судові експерти приймають чи роблять такі висновки, які потім є підставою для зміни кваліфікації дій певної особи, яка обвинувачується у чомусь, або на м'якшу, або на більш сувору кваліфікацію, і відповідно тоді суд приймає певні процесуальні рішення, що воно змінює хід розгляду справ судових. Так що отакий в мене образний загальний приклад. Такого дуже пікантного, ви кажете, на жаль, я не можу пригадати. Це свідчить про те, що абсолютна більшість експертів належить до тих, високовідповідальних. Які вірно обрали свою професію. Правильно, так. І щось такого пікантного не можу пригадати, бо всі вони належно ставились і ставляться до своєї роботи і допомагають нам у відправленні правосуддя. Ну що ж, я думаю, що для наших телеглядачів наша бесіда була цікавою. Ну і вже дві завершення наша програма. Наостанок традиційно ваше слово, звернення до наших телеглядачів, можливо, якісь побажання. Моє побажання таке, щоб всі наші мешканці нашої області при доброму здоров'ї, щоб вони не мали жодних судових проблем. А якщо такі судові проблеми у них будуть виникати, щоб вони були впевнені в тому, що нове керівництво апеляційного суду робить все для того, щоб нинішні судові рішення були абсолютно справедливі, обґрунтовані і законні. Ну що ж, я можу тільки побажати, щоб так воно і було, і висловити свої сподівання на те, що воно так буде, і що дійсно в нашому житті добросовісність, доброчесність і справедливість будуть невід'ємними атрибутами нашого життя у всіх можливих розуміннях цього слова. Я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був Богдан Гриновецький, голова апеляційного суду Івано-Франківської області. І наразі, як завжди, в цю хвилину ставимо крапку.